Двоє людей загинуло у Запоріжжі. Ще шестеро поранені. Серед них 9-річний хлопчик. Госпіталізована також його мама. Двоє людей, чоловік і жінка, у тяжкому стані. Ворог атакував місто посеред дня. Пролунало два вибухи. Пошкодило три багатоповерхівки, приватний будинок, гуртожиток, заклади харчування та магазин. А згодом по тому ж місці вдарили вдруге. Під час повторної атаки поранень зазнали медійники, які знімали наслідки вибухів. Серед них і журналістка ТСН Кіра Овес. Поранена також іще одна телевізійниця. Допомогу їм надають зараз медики. Бажаємо дівчатам якнайшвидшого одужання. Про подробиці розпитаємо у голови обласної військової адміністрації Івана Федорова. Маємо можливість поспілкуватися зараз наживо. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка взагалі зараз ситуація і що відбувається на місці атаки? Вітаю вас. Ворог завдав за останні 2 години 5 ракетних ударів по місту Запоріжжя. Здебільшого це цивільна інфраструктура. Наразі ми володіємо інформацією, що завдали ушкодження, частково пошкоджено щонайменше 3 багатоповерхові будинки, щонайменше 10 приватних будинків. На жаль, є загиблі. Наразі остання інформація, якою ми володіємо, це 3 людини загинуло. Наразі на зараз 13 осіб доставлено в нашу лікарню, з яких 4 знаходяться в тяжкому стані. Також постраждала наша промислова інфраструктура, і наразі буквально декілька хвилин, як рятувальники мають змогу доступу до всіх об'єктів, тому що в Запорізькій області закінчилась повітряна тривога і наразі немає ракетної небезпеки. Що є знаковим для сьогоднішньої ракетних ударів ворога, то він це робив спочатку. Було 2 ракетних постріли, і потім за буквально 40 хвилин в те саме місце також ракетні постріли, як тільки почали працювати рятувальники, почали працювати поліцейські. Ви абсолютно правильно кажете про те, що постраждали журналісти. На жаль, постраждало 2 журналісти, які отримали поранення під час ракетних обстрілів. Також постраждала і цивільна торгова інфраструктура. Наразі, на дану хвилину, ми точно не можемо оцінити всіх масштабів руйнувань, тому що, як я сказав, лише декілька хвилин, як ми отримали доступ до всієї інфраструктури. І невеличке уточнення, будь ласка, чи є світло і взагалі що з цією ситуацією у Запоріжжі? Наразі немає перебоїв з електрикою на території ні міста Запоріжжя, ні Запорізької області. Звичайно, ми наразі з вами не говоримо про ті 50 населених пунктів, які знаходяться в безпосередній близькості до Запорізької лінії фронту, тому що вони без світла вже вкрай довгий проміжок часу. Але що стосується електричної інфраструктури, то вона функціонує в штатному режимі. Ворог намагався атакувати нашу електричну інфраструктуру сьогодні вночі 7 шахедами, які запустив по нашій енергетичній інфраструктурі, але дякуючи нашим військовослужбовцям, всі 7 шахедів були знищені і не досягли своєї цілі. Дякую, віримо в наше ППО. Дякуємо. Іван Федоров був зараз з нами наживо, голова Запорізької обласної військової адміністрації, і розповів про ситуацію в регіоні після атаки росіян.